Всім привіт! Сьогодні в огляді посилка з Китаю. Йшла вона до мене 22 дні, ціна її $2.39. Це повинне бути кріплення на голову для екшн-камер. Продавець його оцінив 90 центів і вказав, що вага 100 грам. Ось в такому пакеті. На перший погляд, і взагалом, кріплення досить непогане, якість резинок на досить непоганому рівні, стяжки, все зроблено на совість. Пластмаса тут не є самої останньої якості, все досить гарно продумано, ззаду є поролон, щоб не було ніяких натисків на голову. Ось таким чином сюди кріпиться екшн-камера. На жаль, самого кріплення продавець не додав, але хто має екшн-камери, вони переважно у всіх ці кріплення є ось такого типу. Є інші кріплення, які є відкритого типу. В такому аквабоксі, відповідно, не буде чути звуку, якщо буде йти запис. Але якщо це є, допустимо, на сплави по річці, то це якраз ідеальний варіант. А якщо для звичайних походів, то є ще відкритого типу бокси або ж бокси, які взаді мають прорізи для звуку. Ось так. І тут, по суті, можна вже як на голові, можна буде регулювати сам кут наклону камери. Відповідно, від такого. Ну, це просто бокс зараз не дає змоги його більше прижати до пластини. Якщо не буде бокса, відповідно, можна буде більше вертикальніше поставити дану камеру і опустити вже до любого рівня. Ось таким чином. Ссылка на даний товар буде в описі. Кого зацікавило, замовляйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал.